Всім привіт! Мене звати Мик. Мене звати Ола. А мене Їв. А разом ми велика сім'я Миколаїв. Коли ми вже підемо? Скільки вас чекати можна? Скільки треба, стільки і почекаєш. І до чого так поспішати, не розумію. А для того, щоб поскоріше вирушити до ще одного цікавого місця – Шуховської вежі. А сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Перше – історія побудови. Друге – вежа в різних роках. Третє – цікаві факти. Ми вже на місці. То що ж особливого в цій вежі? Більше 100 років. Стоїть на вершині Спаського пагорба. До речі, одному з найвищих місць в Миколаєві – водонапірна вежа. Вона має статус пам'ятника історії та культури. Вже цікаво дізнатися, чому вона має такий статус. То телепортуємось. А звідки така незвичайна форма? Особливість вежі полягає в її гіперболоїдній конструкції, яка, незважаючи на свою кривизну, будується з прямих балок. Вперше таку форму ввів в архітектуру відомий інженер Володимир Григорович Шухов. За його проєктом було побудовано безліч подібних конструкцій за кордоном, у тому числі і відома Останкінська вежа. Оце так дивина! Питання про будівництво водонапірної вежі в Миколаєві виникло у липні 1904 року. Найбільш вдалим був визнаний проєкт Шухова. Міська громада витратила на його здійснення 35 638 рублів 99 копійок, включаючи будівництво огорожі і кам'яного будинку для сторожа. Так, він дійсно талановитий інженер. У 1906 році було розпочато буріння свердловин і будівництво кам'яного фундаменту. Установка вежі закінчилася в січні 1907 року. А 15 березня вежа вже була підключена до Миколаївського водопроводу. Вежа така велика! Яка ж її висота? Висота вежі 84 фути, тобто 25 метрів, а з баком 32 метри. Загальна ємність бака 615 метрів кубічних. Нічого собі! Давайте вже повертатися додому. Ми з вами так багато дізналися, такого навіть я не знала. Так, а зараз вежа не використовується за своїм призначенням, але залишається гордістю Миколаєва. Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання. Яку форму має конструкція? Правильна відповідь. Гіперболоїдно. Друге питання. Хто ввів таку форму? Правильна відповідь. Володимир Шухов. Третє питання. Коли установка вежі була завершена? Правильна відповідь – у 1907 році. І нарешті четверте питання. Яка висота вежі? Правильна відповідь – 84 фути або 32 метри. Ось ми і зібрали пазл. І, звісно, це фото Шухівської вежі.
А на сьогодні ми хочемо попрощатися. Всім па-па! Залишайтесь разом з нами!